Сьогодні 2 вересня. Отже, це перший тихий вечір на початку навчального року. Вчора був День знань, якщо пам'ятаєте. І, знаєте, я подумала, що зараз я ставлюся до нього з легкою іронією. Адже навіть коли ти вже такий дорослий, що маєш аж 3 дітей, все одно, іноді виникає відчуття, що знаєш ти якось зовсім небагато, пам'ятаєш ще менше, та й взагалі. Тільки почав щось розуміти у цьому житті. Нарешті прийшло усвідомлення. Навіть якщо ти не сидиш на плечі височенного старшокласника, в житті у тебе однаково все складеться.